Частина 1. Золоті сторінки далеких епох. Розділ 1. Нормальні діти. Античність колиска європейської культури. Що таке міф і міфологічна свідомість? Історія кожної культури є історією учнівства, малюнки на стінах печери, усні перекази жерців. Кам'яні плити, папіруси та пергаменти із заповітними письменами усе це берегли, як святиню заради однієї мети передати нащадкам істину. Наші далекі пращури вважали, що прийдешні покоління самотужки істини не знайдуть, адже і предки не шукали її самі, а отримали на тих таки. Скрижалях, тобто з єдиного джерела мудрості, і знання, знання про походження світу, про сили, які ним керують, про долю богів і героїв, про найважливіші події, що відбувалися ще до того, як виникла держава, письменність та історичні документи. Звісно, допитливі нащадки цікавилися звідки, від кого дістали скрижалі, їхні діди та прадіди. Завжди і усюди відповідь була одна й та сама: великий предок або отримав заповітні настанови безпосередньо від сил, що корують світом, або сам був тією силою. У кожного племені були свої. Першопредки, так звані культурні герої, легендарні засновники культури в цілому або окремих культурних звичаїв. Часто бувало так, що скрижалі певної культури переживали її саму, тобто наставав час, коли нове покоління починало цуратися своїх предків і знаходило власні пояснення світобудови. Відтоді написане на скрижалях здавалося й неймовірним, неможливим, чудесним, без віри в саме чудо. Коли священник, священник знань уже не відрізняла від простої народної казки. Однак у давнину це чітко розмежували. Казку тоді вважали Небувальщиною, а написане на скрижалях називали міфом, що в перекладі з давньогрецької означає слово істини, істине сказання. Утім не треба думати, що міфи у своєму первісному значенні не завжди лишалися в минулому. До речі, ви справді розумієте, що земля, по якій ми щодня ходимо, є поверхнею кулі, чи тільки говорите, що розумієте, чи пережили ви момент нерозуміння, приймаючи твердження, що планета Земля куля? Якщо ні, то чи вірите ви цьому твердженню? А якщо так? То чи можете його довести? Нещодавно ми звернулися із цими запитаннями до студентів і викладачів одного з навчальних закладів Києва. Усі вони за єдиним винятком не сумнівалися, що земля має форму кулі, але не могли навести переконливих доказів цього факту. Вони вірили в це, бо так говорять усі. Тільки один професор фізик висловив сумнів, бо вважає, що наша планета за формою нагадує радше боксерську грушу. На підтвердження своєї думки він навів чимало доказів. Учений або учень, який послідовно опановує певну науку, завжди сумнівається і вимагає доказів. Наука це знання, засноване на доказах. Людська свідомість, індивідуальна чи колективна, що приймає знання без доказів і на ньому будує свій свідогляд, називається міфологічною. Одиницею міфо міфологічної свідомості, міфологічного знання і є міф. У міфи людина просто вірить, ставиться до них не критично. Міфом може стати розповідь про певну подію чи якийсь факт, зокрема і науково доведений. Звісно, сучасна освічена людина переконана усе, що можна знати точно, треба знати точно. А втім, хіба можна все довести і все передбачити? Виявляється, сучасна освічена людина. Так і не знає достеменно, від чого залежать основні події її життя, навіть самі, самі її життя, смерть або може і безсмертя, принаймні наука того знання не дає і навряд чи може дати, саме тому між житиме, доки існує людство. Український погляд. Сучасний український філософ Мирослав Попович визначає міф як те, що відповідає таким характеристикам, сприймається як правда, є зразком і нормою поведінки, супроводжується ритуалами, учасники ритуальних дій переживають міф як повторення події, про які в ньому йдеться. Жодна людина не живе без міфів.